Невідомі намагалися підірвати машину адвоката у Харкові. Вибух пролунав уранці у середмісті, у дворі житлової багатоповерхівки. Усі подробиці дізнаємося від Світлани Шекери. Власник автомобіля Toyota Camry розповідає, о 10-й виїжджав з двору. Да, я тронувся вже, заїхав, тронувся, і в цей момент взорвалась машина. Вибухівку, ймовірно, заклали під днище Тойоти. Та сам автомобіль сильно не постраждав. Більше дісталося сусіднім 5 автівкам у дворі. Одна з них ущент зруйнована. Я так розумію, що вибуховий пристрій знаходився під днищем автомобіля і не був закріплений до автомобіля, або злочинці його, скажімо так, погано закріпили і він відпав. Вибуховий пристрій був саморобний і основою його був тротил. Ніхто з людей не постраждав. Власник авто, під яким невідомі прилаштували вибухівку, відбувся подряпинами на руках. А от вибух був такої сили, що повилітали шибки на 3 поверхах цього будинку та через дорогу в сусідньому. Дуже гучний вибух. Покочнуло дом. Я зрозумів, що це не петарда, не фейерверк, не щось дуже серйозне. Вибило шибку на балконі. Водій чорного автомобіля, до днища якого прикріпили вибухівку, адвокат Андрій Гагун. Напад пов'язує з професійною діяльністю. Ця машина моя, я адвокат, веду адвокатську діяльність. Якби в мій адрес вже неоднократно поступали угрози. Засекречені номера дзвонять періодично, якби перестань там то робити, перестань там захищати, перестань там людей захищати і так далі. Правоохоронці відкрили провадження за статтею «Замах на навмисне вбивство». Камери спостереження зафіксували підозрілу автівку. Було встановлено поряд автомобіль марки Opel синього кольору. На даний час введено спеціальну поліцейську операцію. Автомобіль знаходиться в розшуку. Уже за годину поліцейський патруль натрапив на машину, яку шукали. Вщент вигоріла автівка, була за 10 хвилин їзди від двору, де прогримів вибух. Поруч слідчі знайшли газовий балончик, запальничку та мобільний телефон. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці. Телеканал Інтер. Харків.